Як я і обіцяв вам, що перед призначенням я буду представляти вам заступників. Сьогодні у нас, так мовити, друга черга вже. Вчора ми з вами познайомилися з Юрієм Юрійовичем Приварським. От і сьогодні я хочу представити вам ще дві людини, одна з яких претендує на посаду, ну, так скажемо, господарського заступника, який буде відповідати саме за господарські питання, і ще одна людина, яка претендує на посаду повноваження стосується гуманітарної сфери, тобто соцзахист, освіта, медицина і так далі. Так? От першим хотів би представити це Пустовіт Тарас Олександрович, прошу. Я коротко відрекомендую людину, от, а далі ви матимете можливість поспілкуватися. Тобто це екс-міський голова міста Острога, людина, яку громада два рази обирала на посаду міського голови. Людина має три вищих освіти. Перша освіта – це інженерна, друга освіта – це економічна, третя освіта – це державне управління. Далі. Людина, яка міський голова, який один з перших в області ввів процедуру продажу земельних ділянок через аукціон. І якщо ви знаєте, якщо пам'ятаєте, були публікації в пресі, найдорожча земельна ділянка, яка була продана в Рівненській області, це була саме продана з тих земельних аукціонів, які започаткував Тарас Олександрович. От, так само комунальне майно за час керування Тарасом Олександровичем містом так само продавалося з земельних аукціонів. От, в принципі, людина прогресивна і досвідчена. От, і я би рекомендував цю людину на посаду заступника, якраз який буде відповідати за господарські питання в області. От, зараз пропоную поспілкуватися, от, і ви матимете можливість задати питання.